Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Гуляйте окупованого Росією Криму Сергій Аксьонов створив на півострові власну приватну військову компанію конвой. Групуванням найманців керує права рука засновника ПВК Вагнера Євгена Пригожина Костянтин Пікалов із позивним Мазай. Про це повідомили важливі історії. Зазначається, що вказаний військовий підрозділ відносно новий. Одноіменний канал у телеграмі було створено у листопаді минулого року. Формально конвой це Барс, бойовий армійський резерв, а його учасники укладають два контракти: один із самим підрозділом, а другий з міністерством Рони РФ співрозмовник видання, який влаштувався у ПВК, коли вона тільки но почала формуватися, розповів, що отримував близько 200 тисяч рублів на місяць, а командування 300 тисяч. Крім того, тим, хто прослужить у конвої рік, обіцяють землю у Криму чи Абхазії. На той час у підрозділі було близько 300 осіб. У матеріалі зазначили, що наразі позиції конвою розташовані в Херсонській області. а Тренувальний полігон ПВК, нібито у селі Перевальне під Кримом. У його складі є снайперські підрозділи. Керівник ПВК Костянтин Пікалов раніше курував вагнерівців в Афрі у російському реєстрі ЮРОСІБ Пікалов значиться отаманом козачого товариства Конвой яке виступає засновником військово-охоронної компанії Конвої з якою укладають контракти найманці. Нагадаємо, раніше Росія розпочала мобілізацію в Криму. На війну почали зібрати пожежників, рятувальників та працівників пенітенціарної служби. Про це повідомляє центр національного спротиву. Залучення до лав ворожої армії відбувається в активному режимі. Щоб заповнити кадровий дефіцит, що виник через мобілізацію окупантам доводиться шукати нових працівників місцевої. ДСНС у результаті окупанти прибрали віковий ценз для пожежників і рятувальників, сказано в повідомленні. Також у центрі звернулися до примусово мобілізованих мешканців тимчасово окупованих територій. У вас є шанс вижити та повернутися до нормального життя. Для цього необхідно звернутися за контактними номерами телефону. За гарячою лінією, хочу жити плюс 38 066 580 34 98 та плюс 38 093 119 29 84 додали в ЦНС. Крім того, звернулися й до внутрішнього Переміщених осіб та мешканців прифронтових зон, які мають родичів на тимчасово окупованих територіях, Поширити цю інформацію, щоб люди не скоїли військових злочинів. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!